Знову ж таки, що стосується мобілізації, ви знаєте чудове питання, що в першу чергу голова обласної адміністрації визначив завдання. Якщо райони не справляються з завданнями, то в першу чергу по мобілізації йдуть працівники якраз районних адміністрацій, районних рад, голови сільських рад, селищних рад, громад і, відповідно, депутати цих сільських рад, громад і депутати всіх рівнів, включаючи до обласної. Тому не хотілося б, звісно, ламати розвиток нашої області, не хотілося б ламати перспективи економічної і соціальної розбудови в області, тому ще раз кажу, що ставлення до оборонного